Вчора депутати Верховної Ради опрацювали більше 40 питань порядку денного, які можна розділити на декілька блоків. Про це повідомив Валерій Лунченко. Цитую. Розглянули кадрові питання. Голову Рахункової палати Валерія Пацкана залишили на посаді. Міністра інфраструктури Олександра Кубракова звільнили з цієї посади і призначили віце-прем'єром з відновлення України, міністром розвитку громад, територій та інфраструктури. Заяви та звернення до світової спільноти, звернення парламентів і урядів іноземних країн із закликом визнати необхідність реформи ООН щодо визнання Росії державою спонсором тероризму і заклик до виключення її з ООН номер 8229, заклик до світової спільноти визнати і засудити енергетичний тероризм Росії в Україні номер 8230, припинення дії та вихід з конвенції та протоколу про правові відносини в цивільних, сімейних та кримінальних справах, який пов'язував нас з Росією та Білорусією, підсумував Валерій Лунченко.